тривожно на Росії горіло, палало та вибухало дуже далеко від кордонів України. А після атаки на газовий термінал РФ змушена була перекидати славнозвісне ПВО з фронту. Про це не тільки говоримо далі. Потужна пожежа спалахнула в Підмосков'ї. Вогонь охопив приміщення виробничо-складського комплексу із будматеріалами. Місто охопив густий чорний дим. У російському МНС заявили, що горів склад із будматеріалами. Пожежу нібито локалізовано. Сьогодні стало відомо, що ЗСУ зробили ще один подарунок до 8 березня. На Волгоградщині в селі Котлубані невідомі безпілотники атакували арсенал із снарядами. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали. Йдеться про арсенал головного управління ракетного артилерійського Міноборони РФ. Повідомляють, що один безпілотник після падіння вибухнув, але традиційно у росіян постраждалих та жертв немає. Загалом бавовна на Росії перейшла на суттєво новий рівень. Російські пабліки повідомляють про наймасованішу атаку дронів за всю війну. Цими вихідними 47 БПЛА, схожих на шахеди, залетіли на територію Ростовщини. І 5 летів. Ціль жирна. Постраждав Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. Там, за даними військових оглядачів, ремонтувався та модернізувався літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 після отриманих пошкоджень на авіабазі Мечолощі у Білорусі ще 26 лютого 2023 року. За неофіційною інформацією, саме цей літак вдалося пошкодити вдруге під час нальоту БПЛА. Він розташовувався не у вкритому ангарі, а просто неба. А-50 міг отримати легкі пошкодження фюзеляжу, тож третього виліту, а точніше посадки десь над акваторією Азовського моря, так званих очей російської авіації чекати найближчим часом не варто. Почему они долетают? Я вот рассказываю. Ну, уже сколько они долетают? Роман. Ну, если мы уже понимаем, что у нас здесь эти дыры, ну, давайте их закроем. А чем? Вот вопрос. Вот вопрос, чем закрыть? Нужно достаточное количество комплексов. Комплексы сейчас дорогие. Изготавливать их долго. Українські дрони дальнього радіусу дії стають все більшою проблемою для Росії, бо об'єктів, які треба прикривати, стає все більше, а систем протиповітряної оборони – ні. Під ударами опиняються не тільки військові бази, які росіяни маскують під цивільні об'єкти, а й робітники, які будують лінію оборони. Тільки забрали ребят. Возвращался, возвращались с линии. Нас атаковал дрон. Працює дронова коаліція, яку очолюють Латвія та Велика Британія, а це мільйон безпілотників для фронту. Тепер доєднується ще й Канада, а це означає, що дронів буде ще більше. І є ще одна хороша новина. 800 тисяч снарядів надійдуть до України вже протягом кількох тижнів. Ще 1 200 000 очікують від Євросоюзу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.